дня, дорогі друзі! Вітаємо вас у цій весняній залі! Наш концерт присвячений Міжнародному дню танців. День танців у школі мистецтв номер 1 імені Степана Мартина об'єднали з випускним хореографічного факультету. Для звітного концерту підготували 19 номерів різних вікових категорій. Як маленькі, так і дорослі демонстрували свої таланти у класичній та народній програмі. До його створення, до його організації завжди є випускники. Це діти, яким хочеться завжди показати щось більше, аніж просто екзерсис біля станка і на середині класу. Звичайно, що кінцева форма будь-якого танцювального руху – це є сценічна форма. І всі дівчатка і хлопці, які будуть сьогодні на сцені, вони прагнули показати щось більше, аніж просто екзерсис біля станка. Випускниці дуже ретельно готувалися до концерту, адже це останній шанс показати себе у стінах рідної школи. Далі кожна з них піде своїм шляхом, та більшість все ж пов'язує своє життя у майбутньому з мистецтвом. Після закінчення музичної школи ми ще рік будемо ходити, а потім я збираюсь поступити на хореографічний відділ, на народну хореографію. Я планую йти в Ужгороді музучилище по фортепіано. Танцівниці виступали як колективними номерами, так і сольними. Щодо маленьких танцюристів, то їм також вдалося зачарувати глядачів своїм талантом. Ми вчимося вже тут 5 років. І за ці 5 років ми набули немало знань про танці та хореографію. Чим подобається танцювати вам? Тим, що займаємо багато призових місць. Їздимо по багато конкурсів в різні місця. І чим далі, тим краще. Ми дуже трепетно готувалися, багато тижнів. Не одну репетицію впали. На думку дирекції школи, заняття будь-яким видом мистецтва корисне для розвитку сучасної дитини. Навчання на музичних інструментах чи взагалі мистецтво – це не так собі, як хтось думає, а пішов у школу музичну чи там художню, та й все. Дитина, якщо займається в школі мистецтв, у сім'ї створюється інша обстановка. Батьки вже мають приділяти увагу цій дитині, її розвитку. Налагоджуються контакти в сім'ї. Звітні концерти у школі мистецтв планують проводити і надалі. Тут завжди пишаються своїми випускниками.